як швидко все ж летять роки. Здається, лише вчора ми вперше познайомилися з владикою Павлом. Початок квітня 1994 року. Щойно призначений намісник лаври йде знайомитись з директором заповідника. З владикою Павлом, тоді ще архімандритом, ми зустрілися на сходинках трапезної церкви. Переді мною стояв досить молодий, стрункий і дуже зосереджений чоловік. Поруч з ним були ченці, які вже до того перебували в лаврі кілька років. Всі разом ми пішли до тодішнього директора заповідника Юрія Дем'яновича Кібальника. Розмова йшла про співпрацю, співжиття на одній території двох різних закладів – державного музейного закладу і чоловічого монастиря. Спільних питань було дуже багато, того, що нас поєднує не тільки одна територія комунікації, але й велике служіння збереженню тих пам'яток, які є на цій території. Що мене вразило? Остання фраза владики Павла. Звертаючись до директора наприкінці розмови, він сказав: «Я до вас прийшов як син до батька. Я хочу, щоб ви мені допомагали у всьому. Вчили мене, бо я людина молода і хочу навчитися всьому, що є». І оцей його життєвий принцип – вчитися завжди всьому і у всіх – залишився в нього протягом багатьох-багатьох років. Я можу собі лише уявити, що думав, що відчував молодий архімандрит, коли він став намісником найбільшого, найславетнішого монастиря нашої країни. Не тільки нашої країни, але й всього східнослов'янського світу. Адже він усвідомлював, що монастир має славетну тисячолітню історію, що на чолі цього монастиря в різні роки стояли найвизначніші церковні діячі. Турбот у владики Павла було багато, і є зараз їх багато, тому що монастир Свято-Успенська Києво-Печерська лавра знаходиться в центрі великого мегаполісу. Це урбанізоване середовище. Навколо монастиря сучасні будівлі, сучасне європейське місто. А монастир має зосередитись на молитві, на усамітненні. І це дуже складно зробити в такому середовищі. Багато турбот по відновленню пам'яток. Багато турбот по забезпеченню життєдіяльності самого монастиря. І те, що протягом цих 19 років робить владика Павла, ну мало кому вдалося б зробити. Бо він за своєю природою, за своїм народженням є він людина-хазяїн. Йому треба, щоб скрізь був порядок, щоб все було на своєму місці. І той знаменитий його колгосп, який знаходиться неподалік від Борисполя, є тому яскравим прикладом. Турботливий хазяїн, турботливий намісник лаври. Скільки чудових і прекрасних слів завжди про нього говорять насельники монастиря. Вони знають, що він може бути і строгим, і вимогливим, але завжди справедливим. Ми часто порівнюємо владику Павла із святителем Петром Могилою. З роками владика мужніє, і він все більше схожий на той портрет Петра Могили, який у нас зображений на нартексі церкви Спаса на Берестовину. Ви можете його відзняти, порівняти і самі це побачите. Владика Павел – людина щирого і великого серця. Він ніколи нікому ні в чому не відмовить. Навіть коли йому саму буває скрутно і тяжко в житті, такі хвилини бувають у кожної людини. І ти прийдеш до нього з якимись питаннями, своїми проблемами, він завжди тебе втішить. Він дасть тобі пораду, він тебе заспокоїть. І ти вже від нього йдеш зовсім іншою людиною. Цей дар
мають не всі люди, а те, що він є у намісника лаври, це такий показник дуже рідкісний. Тому що не кожен може, маючи біль у своєму серці, допомогти іншому. Так склалось моє життя особисте, що я багато років працюю в заповіднику. І всі 19 років я спілкуюся з намісником владикою Павлом. Він є дорогою людиною не тільки для мого серця, для всієї моєї родини. Він вінчав мене, він вінчав двох моїх дочок, він хрестив трьох моїх онуків. І в своїх молитвах до Бога ми завжди просимо милості Господньої для нашого владики, щоб Господь Всемилостивий дарував йому кріпость і душевну, і духовну, щоб він завжди його укріплював у всіх його намірах, щоб Господь ніколи не полишав його в своїх молитвах, і щоб дарував йому на многі і благая літа все, що він хоче, і все, що він задумав звершити на своєму життєвому шляху. Доля теж для нього щедрою була для нашого владики. Вона обдарувала багатьма такими якостями, якими і зараз захоплюються його віряни, ті люди, які його знають, світські люди. Того, що керувати таким величезним монастирем – складна справа. І опікуватись таким архітектурним ансамблем, яким є наша Свята Лавра, це дуже складна справа. І, до речі, саме за намісництва владики архітектурний ансамбль Лаври був включений до Всесвітнього списку ЮНЕСКО. Це велике визнання, але великі і обов'язки. Він був включений за 4 номінаціями. І лише один український об'єкт включений за 1 категорію – шедевр людського генія. Для того, щоб зберігати цей ансамбль, для того, щоб на цій землі ніколи не потухла лампада, щоб тут завжди звершувалась молитва, щоб люди, тисячі, мільйони людей, які приходять на цю землю, отримали те, що вони попросять тут у Господа, і трудиться наш владика. Тож нехай завжди йому посміхається сонце, нехай завжди йому буде тепло на душі, і нехай завжди, кожного дня, йому посміхаються золоті бані лавських церков, а щодня з радістю він зустрічав з передзвоном лавських курантів. Національний Києво-Печерський історико-культурний заповідник являється визначною пам'яткою, яка входить у список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Водночас це великий духовний центр нашої держави. Саме тут знаходиться Свято-Успенська Києво-Печерська лавра, яку довгі роки очолює намісник митрополит Павло. У Бог і в заповідника, і в Свято-Успенської лаври завдання по збереженню того спадку, що залишився нам великого архітектурного ансамблю, і зусилля і заповідника, і Свято-Успенської лаври якраз зосереджені на тому, щоб в належному стані зберігати цю перлину нашої пам'яті. Напередодні дня народження бажаю владиці Павлу міцного здоров'я, життєвої наснаги, і плідної співпраці з заповідником в ім'я відродження і збереження нашої лаври. Дорогий владика, щиро вітаю вас з вашим днем народження. Я знаю, що ви людина особлива, бо в вашому серці є любов до Бога, любов до ближнього, за що ми вас щиро всі любимо. Я також знаю, що Господь Бог своїм кращим синам надає найскладніші випробування. Ці випробування ви завжди проходите з високо піднятою головою. Ви робите дуже багато для Української церкви, для Києва, для України. Я щиро бажаю вам, щоб ви
світлом йшли по миру і з миром по землі. Щастя вам, благополуччя, міцного здоров'я, великої поваги людей і гарного настрою. З днем народження! Насправді, у владики Павла, як і у кожної людини, непроста доля, непростий шлях, непрості спогади про своє життя, з якими він деколи ділився і зі мною, і я в цьому маю радість, і сьогодні про це кажу. Але тим більше хочеться, і я це говорю прямо, відверто і щиро, тим більше хочеться, щоб ви, владико, нас радували завжди, щоб ми до вас ходили, а ми хочемо до вас ходити, і щоб ваша многотрудна діяльність на благо і церкви, і людей, і Золотоверхого Києва, і Золотоверхої Лаври була довго. Я очень рад быть снова здесь. Это один из величайших памятников культуры, всемирное наследие Киевско-Печерская лавра. И всегда здесь я имею ощущение, что я нахожусь в месте, где один из самых важных ценностей всего мира. Извините, мой русский язык не очень хороший, но я надеюсь, что говорю понятно. Я очень рад, что снова могу встретиться с митрополитом Павлом. Вот это замечательный человек впервые, это замечательный духовный человек. И это очень важно, что он делает все, что возможно, чтобы осуществить согласие между сакральной стоимостью, сакральной ценностью лавра и культурной ценностью лавра. Это разные стороны одного ценности. И это очень важно, что есть взаимопонимание. И он делает все возможное, чтобы делать самые лучшие коммуникации между государственными органами охраны и между церковными институциями, которые осуществлялись. И я думаю, что это является гарантией для того, что этот уникальный объект будет сохранен. Есть очень много проблем, я очень хорошо знаю. Есть проблемы самых разных естества, есть проблемы не только культурные, есть проблемы тоже конструктивные, проблемы геофизические, проблемы гидрологические и так далее. Это очень сложная проблематика, это сложная территория. Но я увидел сегодня, что делается все возможное, чтобы объединить все аспекты проблемы и решить самым лучшим образом. И очень рад увидеть, что есть хорошее взаимопонимание между администрацией заповедника и между церковью. Это самая лучшая ситуация, которую я могу сказать. И я хотел бы пожелать много здоровья, много силы, много мудрости, чтобы суметь защищать это всемирное наследие. Это огромная ответственность по отношению человечества, не только по отношению Украины, но и по отношению весь человечества. И это огромная ответственность, которую, я думаю, что с огромной мудростью он может просто осуществить. Так что я ему желаю всего-всего доброго, всего хорошего. Спасибо большое.